Міжнародні експерти, які представлені організаціями, з якими Україна уклала договір про міжнародні договори про співробітництво, мають надати своїх фахівців до складу міжнародної такої групи, міжнародної панелі, яка візьме участь у відборі суддів до антикорупційного суду. Це норма закону. І ми надіслали цей запит до Ради Європи на виконання норми закону. Вважається, це була одна з найбільш таких проблематичних дискусійних норм, але перемогла думка про те, що залучення міжнародних організацій дозволить більш якіс... обрати більш якісних суддів і провести більш ретельний конкурс. Ну а ви сподіваєтеся, що так і станеться? Чи певний скепсис звучить зараз у ваших словах? Ні, мене немає скепсису в тому плані, що є закон, його треба виконувати. Але заздалегідь гарантувати високу якість результатів ніхто не може, тому що в житті ви ну, виникають різні ситуації. Перед нами поставлено чітке завдання максимально сприяти швидкому формуванню якісного антикорупційного суду в Україні. І в моїй частині це завдання полягає в тому, щоб Рада Європи надала сильних експертів, які взяли участь у цьому процесі, саме у відборі суддів, так? у відборі суддів. А ви вже якось спілкувалися за лаштунками так на, на, на цю тему? Можливо, прозондували реакцію наших європейських ваших європейських колег-партнерів. Ви знаєте, зважаючи на таку чутливість і гостроту цього питання, я якраз принципово за лаштунками на цю тему ні про що ні з ким не говорю. Я вважаю, що ми маємо виконати закон, ми маємо уникнути будь-яких спекуляцій, що влада намагається Якось впливати. впливати на процес відбору і тому подібне. А тому... тут тут же ще даруйте, тут же ще момент відбору експертів, які будуть відбирати а, судді. Саме так, саме так. Тому ми, я принципово і сам ніяких залаштункових розмов ігор не веду. І своїм співробітникам, причетним до цієї проблематики, теж заборонив вести будь-які залаштункові консультації. Ми чітко виконуємо норму закону. Ми отримали запит від вищої кваліфікаційної комісії суддів і передали його офіційно вже як запит Української держави, генеральному секретарю Тор Бьорну Ягланду на розгляд. Я чекаю на відповідь від Ради Європи і не беру участь в жодних спробах вплинути на позицію Ради Європи щодо того, які саме експерти це будуть. А які терміни можливі? Як довго може Рада Європи розглядати цей запит України? Це знаходиться знаходиться в руках самої Ради Європи, але є розуміння, що суд має бути створений, що процес не потрібно затягувати. І ми розраховуємо, що вже в першій половині вересня ці кандидатці експерти будуть визначені. Я не гарантую, що це відбудеться, тому що знову ж таки я не впливаю на цей процес. Але очікування є таким: якщо це може затягнутися, але наразі очікування перша половина вересня. Я проінформую зараз наших слухачів, що наша розмова відбувається із Дмитром Кулебою у записі, та? тому що ну, так сталося, що, на жаль, Дмитро не зможе потрапити на прямий ефір. просто по часу, та? тому що я, я люблю саме прямі ефіри, але в даному разі я чесно кажу про те, що це запис. І ви щойно фактично прийшли із наради. Це така щорічна нарада послів а, і генеральних консулів, на якій присутні були там, президент, спікер парламенту. А були представники а, операції Об'єднаних Сил, керівництво. так? А що прозвучало на цій нараді? Яке звернення до нашої дипломатії ви почули? Це традиційна така форма спілкування, знаєте, звірювання годинників послів з керівництвом держави? Було дуже багато фактів, багато сигналів, багато доручень. Безпековий блок були дуже цікаві зустрічі з начальником Генерального штаба Муженком. Ми отримали повну картину військово-політичного становища України, тобто, що довкола нас відбувається, які плани Росії, які оцінки Генштабу. Був виїзд в зону проведення операції Об'єднаних сил. В Краматорську ми зустрічалися з командувачем об'єднаних сил генералом Наєвим. Теж дуже вражаючий візит. І сьогодні у нас було три зустрічі поспіль: президент, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради. Були зроблені наголоси на тому, що є пріоритетом для України наразі. Було чітко були відзначені заслуги, були розкритиковані недоліки. Чого було більше? Більше було позитиву. Ну, я думаю, що це така знаєте, об'єктивна оцінка, тому що є проблеми, але загалом дипломатія за останні 4 роки дуже змінилася. Вона наростила м'язи, загострила зуби і дає результати. І як з цими м'язами, нарощеними гострими зубами? А ви плануєте доносити картину того, що відбувається в Україні? Зокрема, ми з вами зараз про безпековий момент говоримо. Ви були в Краматорську, і власне зустрічі з керівником Генерального штабу і керівником операції Об'єднаних Сил. Я так розумію, що це заради того, щоб світ більше дізнався про те, що відбувається в Україні. Знаєте, мені є з чим порівнювати. Я пам'ятаю 2014 рік, коли я працював в Києві ще в міністерстві, і яка була проблема отримати інформацію? Про те, що відбувається в, в зоні АТО, е отримати якісні фак факти, е о візуальні фотографії, відео, підтвердження, якими можна оперувати. Зараз ну, це просто небо і земля. Тобто військові приходять у них підбірка, карти, фотодокази, фото -фото відеодокази. Наприклад, ми в Краматорську нам показали е е е зняти е камерами спеціальними е обстріли. Які відбуваються з окупованої території в бік українських позицій і населених пунктів? Це ось тобі координати, час, град стоїть, ракета відстрілює, і потім поки інша камера фіксує в квадрат, куди вони лягають. І потім фотографії з рузруйнованих ну, будинків. Тобто, і ти, ось ти можеш за задокументовані факти обстрілів української території. Абсолютно, да. І це ми можемо тепер. Ми ми, ми маємо домовилося, що ми отримуємо ці відео. І ми можемо конкретними фактами, не просто розповідями про те, що там відбувається, а конкретними фактами показувати, як це відбувається. І це дійсно вражає. І чому такі наради і зустрічі потрібні? Тому що ти дійсно отримуєш з перших рук. Найбільш точною фронт, ти можеш поставити будь-яке запитання президенту, будь-яке е, запитання прем'єр-міністра, начальнику Генерального штабу, отримати відповідь і е, більш впевнено, відповідно, почувати себе в просуванні українського наративу, як сказав сьогодні. Президент, до речі, як е, особливе, особливо наголосив на на Раді на двох речах: перше просування українського наративу у світі, і друге. Це боротьба з дезінформацією і фейковими новинами, які Росія вкидає в український простір для того, щоб розхитувати ситуацію всередині країни. Про питання до президента я ще у вас запитаю: а чи є попит на те, що ви зараз говорите, на інформацію, що відбувається в Україні? В зоні бойових дій з боку е, наших іноземних колег, так тобто, чи не збився у них фокус уваги починаючи з 2014 року, е, якщо ми говоримо про саме колег, тобто людей, дипломатів, які предметно займаються політикою і Україною, то ні, попит не знизився. Якщо ми говоримо про широкий загал, тобто там про громадян Франції, Німеччини або іншої європейської країни чи будь-якої країни світу. То, звісно, якщо немає якихось активних бойових дій, то ти не потрапляєш в стрічки новини, відповідно, їхні, їхня поінформованість спадає. Але і важче привертати увагу місцевих медіа до цієї проблематики, якщо нічого такого супер не відбувається. Але ні, я не бачу якоїсь ані втому від України, ані незацікавленості не в тому, Ані апатії до того, що тут відбувається, а взагалі в Раді Європи та наскільки змінилися а, акценти, а наскільки ви відчуваєте, що відбувається певні певна еволюція? Ну, вдалося все ж таки відправити на пенсію про російського гремонта? Та я ж я ж не помиляюсь. Так mm -hmm. от з того часу, ви відчуваєте певний прогрес в тому, що а, Україну сприймають позитивніше і, можливо, більше цікавляться тим, що відбувається. Ну, якщо чесно, я вважаю, що я спостерігаю те, що Україну починають побоюватися навіть в гарному так, тому що наприклад, коли так, чекайте, побоюватися можна і в гарному розумінні. В гарному сенсі цього слова, так тому що, наприклад, коли українські депутати перші порушили питання про те, що Педро Аграмунт має піти у відставку через зраду принципів і цінностей парламенту Ради Європи, то всі сказали, що це неможливо, це ніколи не відбудеться. Але ж довго тривав цей процес? Ну абсолютно, тому що ми говоримо про європейські інституції, які зв'язані правилами традиціями, де все відбувається в результаті тривалих дискусій. Але коли Аграмунт у відставку був відправлений в результаті дуже складного процесу, то я вам скажу, що от у нас є Ірина Геращенко, депутат Марія Іонова, які першими заговорили про відставку Аграмунта. То коли вони заходять в Палац Європи, де Парі засідає, то деякі вороги України вони змінюють маршрут свого руху, щоб не перетинатися, з, щоб не перетинатися з ними, знаючи, що можуть натрапити на дуже жорстку позицію. Нормаль, нормальна реакція. Тобто бояться бути відправленими у відставку, але. Ні, ну, просто і те, те саме на, на рівні виконавчої влади, тобто на рівні нашої класичної дипломатії, а не лише парламентської дипломатії, тому що ми. Навчились, знаєте, ми навчилися за ці чотири роки бути жорсткими. І коли мені іноді докори висловлюють колеги в Раді Європи, що я занадто там жорстко висловлююся або занадто прямолінійно, я їм кажу: народ, ви зрозумієте просту річ, що у нас не просто дипломатія, у нас воєнна дипломатія. Розуміють. Так, да. коли ти кажеш їм, що я, я їм кажу, я можу бути няшним, добрим, лагідним, дипломатичним Бухнастим, білим. абсолютно, да, але не той час. А який тип ваших висловлювань, наприклад? Що ви говорите? Ну, наприклад, класична історія була, коли я на цілий тиждень перетворився на зірку Ради Європи, коли я на засіданні одному прямо сказав російському послу, що він бреше, Я сказав: Пане посол, ви розповсюджуєте брехню. В дипломатичній практиці подібні висловлювання, скажімо так, не є притаманним, але він дійсно брехав на цьому засіданні в присутності всіх, говорив брехню про Україну. Я йому відповів: Ну, всі обговорювали, що він, український посол, звинуватив російського брехня. Я кажу, ну він же брехав. Кажуть, брехав. Я кажу, так що, я, так що я не так сказав? Я ж правду сказав. Сприйняли нормально, так. Але це такий просто ну найбільш такий яскравий випадок. Ну що, шановні? У нас зараз зірка Ради Європи Дмитро Кулеба, постійний представник України у Раді Європи. Хвилинка у нас ще є зараз до, до новин. Так і все ж таки, це була і така поразка чи мікропоразка Росії, коли Педро Аграмунта, завдяки українській делегації, відправили у відставку. Ну він був найбільш таким, знаєте, відкритим і затятим адвокатом Росії в Парі. Абсолютно, це була їхня поразка, звісно, тому що вони втратили дуже потужного прихильника. Більше того, довкола цієї історії, в принципі, змінився розклад сил в парі і всі проросійські. Агенти отримали сигнал, що так не треба робити. Ви сказали, що після відставки Педро Аграмунта, яким називали багато аналітиків представником такого проросійського лобі в Раді Європи, та змінилось навіть розташування сил. А яким чином це зараз відчувається? Рада Європи Парія, точніше парламентська асамблея Ради Європи це орган, один з органів Ради Європи. Вона дуже динамічна організація. З тих пір багато чого відбулося за короткий проміжок часу, і зараз ситуація полягає в тому, що є група держав, яка стоїть жорстко на захисті принципів і цінностей Ради Європи, і відповідно не йде на безпідставні там поступки Росії, і до цієї групи належимо ми і відіграємо в ній провідну роль. Є група, яка виступає, скажімо так, принципово, дії якої якимось чином принципово збігаються з інтересами Російської Федерації. А який баланс між іншим? Ну і вони, і ми ми не представляємо більшість, тому що більшість, от про яку я хотів сказати, вона насправді намагається зрозуміти, хто переважає. І потім в рішальний момент пристає до тих, хто переважає в конкретно цій там операції. Отак підлаштуватися? Ну, це не те, що прямо вони там зовсім пасивні. Я просто хоч даю такий загальним широким широким мазком, що, що відбувається. Ні, вони ведуть свою гру, але більшість, більшість членів парі вони перебувають в очікувальній позиції, і потім адаптують уже свою позицію до тієї. До тоді тенденція, яка починає переважати. Це ж Парія, треба розуміти, парія це як парламент. Тобто там купа процесів всередині відбуваються: міжфракційних, міжособистісних, міжнаціональних, всі між кимось домовляються, впливають один на одного. І так само, як умовно кажучи, в українському парламенті є депутати, яким там байдуже певне питання, правильно але вони там голосують за нього, тому що там фракція сказала або тому, що друг колега попросив. От і тут те саме. Тобто, це парламентський орган, де дуже багато рівнева така парламентська дипломатія відбувається. Про якість української дипломатії ви вже почали говорити. Знаєте, нещодавно у нас в студії був Борис Тарасюк, ваш колега, та, тому що він. А те, що називається кадровий дипломат, зрозуміло, він зараз політик а і депутат Верховної Ради, ми говорили і про проблеми нашої дипломатії, і обговорювали, наприклад, виступ одного з дипломатів. Стаття була опублікована в Українській Правді. Ви, мабуть, також її читали там і там ідеться про такі системні вади, які переживає система. На жаль, та а між іншим, Андрій Заєць, державний секретар Міністерства закордонних справ, також підтвердив, що існують проблеми, та от там серед них. Наприклад, якість кадрів, як добирають людей на дипломатичні посади, яка перспектива зростання у кадрових дипломатів, мізерні зарплати, до прикладу, мажорство так зване, коли там діти відомих батьків займають посади, впливи адміністрації президента не завжди конструктивні, тому що теж відбувається певне. А призначення потрібних людей чи там своїх знайомих, і все таке інше. От як ви ставитесь і дивитесь на всі ці проблеми? Слухайте, ну проблеми проблем завжди купа, це ж нормальний процес. Якщо ми почнемо займатися там самозакохуванням і любуванням, то ми зупинимося просто і програємо все. Знаєте, покажіть мені в Україні хоч одну організацію, яка бізнес чи державну, яка повністю задоволена своїм кадровим складом. Яка, е, які вдається не робити кадрових помилок при підборі нових кадрів, це так. Але чи ставили ви ці питання на зустрічі з президентом? Та ці ну, Ми з президентом говорили про глобальні питання, про ну, політичні, про велику політику, скажімо так, тому що це унікальна нагода говорити, поговорити з президентом і дізнатися його позицію. Але всі ці питання ми відверто абсолютно обговорюємо і з міністром, і з державним секретарем. Як, До речі, зверніть увагу. Що вийшла ця публікація, і буквально через два дні одразу державний секретар міністерства, тобто вища адміністративна людина в міністерстві, Відрагу. покликав журналіста і повністю відповів на всі запитання, навіть на найболючіші, і відповів дуже відверто. Ось це є демонстрація якісної зміни. Розумієте, раніше такого не було. Я ж своє міністерство добре знаю, історично. Тобто, ось це і є та трансформація. До речі, ми над цим працювали, коли комунікації міністерства реформували. Що якщо заявлено заявляють заявлено про проблему, не треба ховатися, не треба одразу думати, що це замовлення якесь. Вийдіть і, відповіда... і дайте відповіді на ті запитання, які лунають. І якраз поведінка державного секретаря в цій ситуації вона демонструє, що реформи є, і ми готові до розмов. Ми готові до визнання своїх помилок. Але запевняю, що всередині системи є відверта розмова. Про е, проблемні питання е, кадрові, про адміністративні питання, ну тобто, про те все те, що і стосується функціонування служби. Розмови є, а дії ви відчуваєте? Ну так. Ну от я, наприклад, є, є речі, до речі, в цій публікації анонімного дипломата, е, з якими я погоджуюся, коли він каже про проблеми. Я вважаю, що явища такого системного, як мажорства, наприклад, немає, але проблемні питання є. Але я не погоджуюся з його позицією про те, про з критикою відкритих конкурсів. Тобто, з одного боку, ми кажемо, нам потрібно е, освіжити кров. Да, я особисто до від'їзду до Страсбурга я ходив, у мене була ця ідея фікс, я всім, кому міг, розказував: відкрити двері і вікна МЗС для. Свіжого повітря. Пустіть сюди людей з, е, не з системи. системи. Оце свіже повітря. Це має бути спеціальна дипломатична освіта, наприклад, дипломатичній академії. Чи це мають бути чесні, принципові, ерудовані, розумні люди, які можуть стати дипломатами. Це мають бути люди, які пройдуть е, конкурс. от В чому я не погоджуюсь з автором, да? він каже, що там з вулиці беруть неякісних людей. Питання не в тому. Які люди приходять з вулиці? Питання в тому, як організована процедура відбору, І ми не можемо, буде величезною трагічною помилкою, якщо МЗС вирішить закритися від вулиці, і давайте ми тут будемо вирощувати свої кадри. Звісно, помилки будуть, це нормально. І не треба драматизувати помилки. Якщо ми найняли 10 людей з вулиці, і двоє з них виявилися помилками то Вибачте, але вісім людей ми найняли професіоналів, дали їм шанси і дали їм можливість реалізовувати себе в інтересах України. Тому державний секретар, ми порушували цю тему під час наради в своєму внутрішньому колі, і державний секретар нам пояснив чітко ті кроки і зусилля, які докладаються для того, щоб будь-який сторонній вплив на процес відбору кандидатів. Був зведений до мінімуму, тобто процес конкурсу в рамках чинного законодавства побудований таким чином, щоб в ньому було багато рівнів визначення професійних якостей, і щоб мінімізувати оцю можливість тиснути в когось пальцем і сказати, оця людина має бути. Ну а оце оновлення ви відчуваєте працюючи за кордоном? Я маю на увазі оновлення дипломатичних кадрів. Я більше ніж тому, що, наприклад, от я очолюю установу. В якій буквально протягом наступного місяця відбудеться ротація одного співробітника, точніше, співробітниці. Так ось ця співробітниця є надзвичайно досвідченою вже передпенсійного віку, все там свідоме життя пропрацювала в МЗС, вона від'їжджає на її місце прийде молода дівчина, яка виграла відкритий конкурс МЗС, яка до цього жодного дня не пропрацювала в МЗС. Більше того, яка навіть не з Києва. І як одразу до парламентської асамблеї Ради Європи? Ні, ну у нас же Рада Європи це велика складна організація. Там є різні напрямки роботи, але її професійна підготовка, у неї дві іноземні мови, в неї є професійна підготовка, вона їде на низову позицію. Не на, тобто у неї всі, вона відповідає всім об'єктивним вимогам, які висувалися до претендента на цю позицію. І МЗС не знайшло кандидата всередині системи. Після цього висунуло це на відкритий конкурс. І ось вона перемогла в конкурсі і їде працювати в Страсбург. Ось тому я вам вот вам конкретний приклад, як працює реформа. Перспектива, Шановні молоді люди. Хто нас зараз слухає? Зважайте на цю перспективу. Вікно можливостей, воно, я так розумію, я так розумію існує, так? А, і я просто лише зараз нагадаю, що Рада Європи це міжнародна організація 47 держав-членів в європейському просторі Рада Європи надзвичайно дбає про дотримання прав людини. так? Тут ми переходимо до дуже важливого аспекту, тому що. Зрозуміло, що системно порушуються права людини. На жаль, в Україні йдеться про окуповані території. Перш за все, це території Окупованого Криму і Сходу країни. А наскільки активно Рада Європи зараз реагує на те, що відбувається на Донбасі і в Криму? А, на жаль, е, е, я. Я вважаю, що Рада Європи може і повинна робити більше. Я не можу сказати, що вона не робить нічого, але е я вважаю, що вона може і повинна робити більше. У неї є для цього всі е весь інструментарій. Є позитивні речі. Я не буду їх приховувати. Наприклад, е ми цінуємо звернення генерального секретаря Ради Європи е до президента Путіна з проханням помилувати Сенцова. Це такий сильний безпрецедентний крок. Так. Є резолюція Пар'є... Про політв'язнів. Є купа резолюцій парі з приводу ситуації з правами людини на Донбасі. Є рішення комітету міністрів з цього ж питання, є там заяви комісара справ людини. Тобто, сказати, що нічого не відбувається, я не можу. Але абсолютно відповідально заявляю, що Рада Європи могла б робити більше. І ми постійно її підштовхуємо в цьому напрямку, мотивуємо. Але з певних причин, значить, ну вони нам якось так не виходить, у них вийти на виробничу потужність в питанні захисту прав людини. А мотивуєте яким чином? Мотивуємо тим, що постійно робимо це питання ну, пріоритизуємо це питання. Тобто я просто не хочу обтяжувати слухачів там дипломатичними всіма цими механізмами, як це працює зсередини, це навіть не цікаво. Але ми знаємо, хто чим конкретно в Раді Європи займається, у кого є які можливості, хто за що відповідає. Наше завдання відповідно полягає в тому, щоб для цих людей питання прав людини на окупованих територіях було пріоритетним, щоб інші питання не витісняли наші з списку пріоритетів. І ми приходимо і кажемо, ми вважаємо, що ви конкретно можете зробити ось це. Ну, і вони нам відп... дивляться, відповідають. Ви знаєте, там, ми з цих таких то причин не можемо або можемо. Це зробити. Я вам наведу простий приклад, щоб ви зрозуміли такі нюанси. Да, дипломатичні Є така платформа захисту журналістів і ЗМІ. О, Цього... ми зараз дійшли це... до захисту журналістів. Ваше, так, так, да, цікаво. Це захисту, прав... Але про Олега Олега Сінцова ми ще з вами згадаємо. Обов'язково це платформа Ради Європи і. Два роки тому, коли я приїхав, я помітив, що повідомлення стосовно порушень свободи ЗМІ і прав журналістів в Окупованому Криму справедливо включаються до розділу порушень в Україні. Є Але, така історія, так? Є, так. Але ж, вибачте, я сказав, там має бути чітко зазначено. Що ці випадки не мають включатися там, в загальну статистику, і має бути чітко написано, що територія Криму є тимчасово окупованою Російською Федерацією. Е, і тому два роки тому я попросив, щоб на цю платформу поставили цю, цей значок. Щоб кожна людина, яка заходила, вона бачила, що це не Україна порушує права журналістів в Криму, а робиться окупаційна влада Росії. Два роки я. Займався кулуарною дипломатією, намагаючись досягнути однієї речі, щоб в цьому тексті була згадана Росія. А пане Дмитре, які, власне кажучи, інструменти є у Ради Європи для того, щоб більше уваги приділяти Україні, і ми з вами заговорили про таку колективну протидію агресії Російської Федерації на сході нашої країни? Головний е Інструмент, який ми вважаємо, недостатньо використовується, полягає в тому, що відповідальні особи, тобто уповноважені чиновники Ради Європи, під час зустрічей з представниками офіційними представниками Російської Федерації, коли вони обговорюють ситуацію, там порушення ситуацію з правами людини, точніше порушення прав людини, які вчиняє Росія, вони не порушують тему. Порушень на окупованих територіях. Порушень прав людини. Порушень так? прав людини на окупованих територіях. От ми, от, умовно кажучи, ми вважаємо, що якщо Генеральний секретар Ради Європи зустрічається з Володимиром Путіним, так він не може не сказати йому, що, до речі, пан Путін, я дуже стурбований ситуацією з правами людини в Криму. І я вас е нагадую вам, що якби ви там як держава окупант несете певні зобов'язання і маєте, ну добре, хай він його не, не дратує вже там е терміном держава-окупант, але він має сказати: я занепокоєний. Правами людини в Українському в Криму в, в і ті порушення, які там зараз чиняються, або і на, і на сході країни та а ви згадали. Донбасом, ви да. згадали зараз про те, що а, генеральний секретар Ради Європи звернувся до Владимира Путіна із проханням а, випустити Сінцова на волю та на, на свободу відпустити а Припинити ось це затримання, ну і знущання, фактично з людини, тому що вже понад 100 діб триває голодування. А, а чому а, не відбувається от цього цих нагадувань регулярно, те, про що ви зараз сказали? Що стоїть на заваді? Це от не бажання дратувати? Ну е от випадок зі зверненням Ягланда до Путіна щодо Сенцова він є унікальний дійсно, тому що. І сам формат і, і час, коли це було зроблено, це ну, такий потужний крок. Але так я вважаю, це моя думка. Я вважаю, що е, небажання дратувати Росію, небажання там створювати їм додаткові проблеми, змушує е, представників Ради Європи, яка має бути на передовій захисту прав людини і ініціативно ці питання порушувати. Нас змушує їх уникати цієї проблематики. Не те, щоб там зовсім Ну, знаходяться дипломатичні шляхи, коли воно начебто там трошки наче і є, але його насправді немає. Але так я вважаю, що головна причина це небажання зайвий раз дратувати Росію, а регулярні звернення представників європейських, в тому числі правозахисних. Інституцій, як ви вважаєте, вони все ж таки сприятимуть звільненню Олега Сінцова і решти українських в'язнів, політв'язнів, які перебувають у в'язницях Російської Федерації. Є офіційний список, який Україна передала Раді Європи, це українські громадські організації, там 70 прізвищ, але я підозрюю, що насправді їх може бути і більше. Абсолютно, я переконаний, що в питанні звільнення політв'язнів українських. Е Ефект і результат дасть такий кумулятивний ефект. Тобто воно має йти з усіх боків. Має бути там таємна якась дипломатія з росіянами намагання домовитись. Мають бути публічні кампанії на підтримку політв'язнів, організовані громадськими організаціями. Мають бути звернення правозахисників, мають бути, постійні, постійна, має бути постійна робота міжнародних організацій та іноземних країн. І в сукупності воно тоді дає. Результат. Тому що треба зрозуміти одну річ, що Росія нічого ніколи е за останні 4 роки не зробила, якщо не відчувала на собі тиску. І коли цей тиск досягає певного рівня, що вони розуміють, що час відступити, лише тоді вони щось е роблять. Якщо але, на... але є і протилежна думка, що от скільки не тиснути на Путіна, та, він вперто буде показувати, що. А він господар становища. Правильно, ніхто не говорить, що він має. Наша ж мета не в тому, щоб показати, що Путін не господар становища. Наша мета в тому, щоб звільнити політв'язнів. І ті звільнення, які відбувалися вже успішно, ми ж не намагаємось принизити президента Путіна там фактом звільнення. Але звільненню завжди передували ж кампанії, офіційні і неофіційні, щодо здійснення тиску на Російську Федерацію. Ви думаєте, що якби зараз засінцовував весь світ не просив, вони б навіть і не звертали на це уваги. Тобто тільки тиск і робота з ними, але я ще раз наголошу, мета не в тому, щоб його принизити, там да? мета в тому, щоб знайти шлях, переконати його, що звільнити цю людину дешевше. Ніж її продовжувати утримувати, а це ж і є завдання української делегації, так щоб так як ви сказали, підштовхувати європейських колег, щоб цей процес був інтенсивнішим. Та ви, ви бачите, що це реально можна зробити? Ну, послухайте, у нас є приклади звільнення Ахтема, чи гоза і Господі чи Гос і умер і Ліміумєрова їх звільнили но... завдяки залученню президента Туреччини Ердогана. Точно. Ви ж розумієте, що президент Туреччини Ердоган не просто так Виник, виник в цій історії. І каже: да, давайте я звільню їх. Там була... між іншим, між, між іншим, Ердоган цікавився і справою Сінцова. Абсолютно. І, і були надії в Україні, що він також підключиться. до... Я не вважаю, що вони були. Я думаю, що ці ну, вони і є. І, і питання ж в тому, що колосальна стоїть робота, про яку не, там, не видно в медіа, але колосальна робота української там дипломатії, починаючи з президента і завершуючи е дипломатами, співробітниками, е для того, щоб створювати такі комбінації, е коли працює. В цьому ж і креативність дипломатична, тобто винайти таку комбінацію, яка спрацює і дасть результат. Я і про комбінацію вас хочу запитати. Ви вжили термін таємна дипломатія. Що це означає? Ну, Взагалі вона там заборонена, що... а, все, а, все, а, це... я, я звернув на це так, увагу. Вся таємна дипломатія не е, вона вважається поганою річчю, але в конкретно просто це зручний термін. Конкретно в цьому випадку я маю на увазі ті дипломатичні процеси, які заради досягнення потрібного результату не виносяться на публіку, не коментуються, не зливаються. І залишаються е, суто всередині якби вузького кола людей, е, ну мовно кажучи, знову ж таки до звільнення е, Чигоза й Умєрова ніхто не знав, що президент Ердоган включився в цю історію. Правда? А я, як часто у вас, як у дипломата, відбуваються такі зустрічі? з ким і, ну, це залежить. Це не є масове явище, це дуже специфічна така е, робота, яка стосується конкретних най, найскладніших завдань. Мені доводилося за час моєї кар'єри брати участь в деяких таких подібних операціях, але загалом, знаєте, наша дипломатія одна з найпрозоріших і найпублічніших, тому що у нас ми створили твітер дипломатію, послів навчили розказувати про те, що вони роблять, і в принципі дуже багато речей відбувається в публічному просторі. Але... вдало, ви так сказали причетним до операцій. Це справжні операції. Я так подумав, що дипломатія може розвиватися от різними ешелонами, в тому числі те, що ви назвали таємною дипломатією. А в цьому контексті якось контактуєте з представниками Росії? Ні, абсолютно. Я е, за два роки з е, роботи в Страсбурзі. Я можу сказати, що я жодного разу не спілкувався з російським послом. Я жодного разу не навіть не йому руку. Більше того, ми не контактуємо ані офіційно, ані неофіційно з російськими дипломатами, за виключенням випадків, коли ми зустрічаємося на якихось спільних консультаціях, тобто там 5-6 країн присутні, так, тоді ну, ми можемо там, вони можуть нам щось закинути, ми відповідаємо. Але якогось е, е, спілкування, якихось контактів з ними немає. Е, більше того, якщо чесно, я не бачу в них наразі потреби. Тому що, е, якби була потреба, і якби я знав, що. Моя там моє спілкування з російським послом допоможе вирішити якесь важливе для України питання. Ви ]IRE... би пішли на контакти. Якщо це в інтересах країни, так, але я бачу, що наразі таких питань немає. Чому мені з ним контактувати? А з боку росіян були спроби е е е е е якихось контактів, там спроби поговорити, обговорити якусь проблему. <му> ну вони мене трішки мене ж російська дипломатія трішки знала, тому що я в 2014-2016 роках. Е е був, скажімо так, активно присутній на російському фронті, тому вони не мали ілюзій щодо мене. Ну, аналітика у них працює, я сподіваюся, що і у нас аналітика працює. Ви Ми... знаєте, вже працюючи цікавий момент, вже працюючи у е, Страсбурзі, я дізнався цікавий факт. Виявляється, в 2015 році під час другого мінська переговорів і е, Дебальцева е, моя електронна, мою електронну пошту приватну, приватну Намагалася хакнути російська група, оця фенсібер. Це як нагорода звучить. Так, да, тому я офіційно. вдалося хакнути між Я знання? офіційно визнаний русофоб е, Мені не повідомили, чи вдалося їм це зробити, але факт конкретно від них був зафіксований, і відповідні структури мені про це поінформували. Але а... щоб зрозуміти, хакнули чи ні, там треба мати доступ. ну Побачити, чи вони щось витягували звідти, а, а структури, чи... я так думаю, що це СБУ і кіберполіція, так мабуть, ні, я не буду розказувати, не буде. Та не... військова таємниця та Дмитро Кулеба, друзі, з нами дипломат, постійний представник України у Раді Європи. І нагадайте, пане Дмитро, в якому статусі ви перебували в 15-16 році на на фронті, на сході е, ні, я не був на, на сході, я був на дипломатичному фронті. Тоді е, е, я займав позицію посла. З особливих доручень МЗС так, питань я, я це з питань стратегічних комунікацій. Тому я й вирішив уточнити. І ми воювали з росіянами на дипломатично-інформаційному фронті. Ну і ось про фронт. Ви, безперечно, безсумнівно чули про ініціативу президента Порошенка. Нарешті розірвати договір про дружбу з Російською Федерацією. Так, давайте ось це прокоментуємо. Як ви до цього ставитесь? Чому це сталося? Ну, як ініціатива, угоду ще не розірвано, а це доручення до Міністерства закордонних справ готувати цей процес, я так розумію, виходу з цієї угоди. І які наслідки цього? Знаєте, в дипломатії дуже важливо все робити в правильний час. Тобто зараз склалися умови для того, щоб така ініціатива була виголошена. Дійсно, ви правильно робите наголос, що президент сказав сьогодні внести значить, формально цю ініціативу на його розгляд, тому що теж є певні процедури щодо цього. Ідея в тому, що, наскільки я її розумію, в тому, що Росія прикривається просто цим договором, хоча, по суті, повністю його ігнорує, порушила його. З Росії, взагалі, в цьому плані важко, тому що вона абсолютно свавільно все порушує ні на що не зважає. Тому я думаю, що президент вирішив привести, знаєте, юридичну реальність у відповідність до фізичної реальності до того, що є. Фактом в нашому, в нашому житті. Але... Це так воно збіглося з наближенням президентських виборів? Чи це не має до цього відношення? Я чесно не знаю. Я, е, я не стежу, в мене є там своя ділянка роботи, я, там я можу всі деталі коментувати. Тут я просто сьогодні почув про цю, що це, він це ініціює. Е, очевидно, що була якась аналітична робота. В дипломатичних колах, як ви вважаєте, це викличе резонанс, коли от не буде цього нем, дисонансу, що нібито і українська сторона говорить про агресію, про війну, а з іншого боку, ось ця угода. Ну фактично, не фактично, а де діяла, та на папері на папері е, ні, ви знаєте, дуже мало заглиблються в такі прямо подробиці. Тобто, в, в дипломатії кожна країна має для себе сама вирішувати, який договір відповідає її інтересам, який не відповідає. До такого прямо рівня, коли там партнери кажуть, от ми ну мої партнери в Раді Європи, коли вони кажуть, що там договір про дружбу і співробітництво з Росією, вони навіть не згадують, тому що вони навіть можуть бути не в курсі, що він існує. Дякую дуже. Шановні, з нами в студії був Дмитро Кулеба, постійний представник України у Раді Європи. Ми говорили про ефективність української дипломатії, від якої багато залежить. Багато залежить від того пошуку, як називають антипутінської коаліції для того, щоб захистити нашу державу. А ефір провів Дмитро Тузов. Дякую за вашу увагу. До зустрічі. Радіо ЕМВЕ